наслідок не залишилося дорого, так і кажуть. Як все зробили? І на завода забрали схему. Давай, бо ще зараз становлять, що знімаючи. Так я їх не спеціально. Я ж не знав, що вони тут стоять. Розмиті прям раз. Раз. Про нас панч. Лена, Лена ж теж в відпустку. Да, тепер вже до тебе, ясно. Я ж тут вже знаменитий. Ясно. Нічого? Немає нічого, два до них. Зараз хоч воду спустили, то хоч біля Лукойла видно, де ям. А так навіть ям не було видно, все було сплошна вода плавала. Казадой навіть бусом, блядь, зацепив днищем там по ямам шкрип. Все, люк, слезь. Гігабайт, що хочеш.